На вихідні в Україні очікується переважно суха та сонячна погода. За прогнозом синоптиків у найближчі дні опадів не передбачається лише в суботу, в Одеській області та в Криму, а в неділю на сході України очікується невеликий дощ. Вітер переважно північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі в західних і північних областях очікується в межах від 0 до 5 градусів морозу. Нарешті території від 1 до 6 градусів тепла. Вдень температура повітря прогріється до 5-10 градусів зі знаком плюс. У неділю, 19 березня, буде ще тепліше: від 8 до 14 градусів тепла.